суд визнав незаконними, а потім за 2 місяці узгодити текст із чинним законодавством. Комітет його більшістю голосів підтримав до розгляду за основу і в цілому. Я думаю, що вже найближчим часом, можливо, навіть завтра або післязавтра, він може з'явитися в порядку денному Верховної Ради. Правове становище в Україні дослідить Венеційська комісія. Її голова Джанні Букіккіо запропонував Володимиру Зеленському провести експертизу. Зазначив, метою є відновлення довіри до судової системи та особливо Конституційного суду. Водночас речник ЄС із питань зовнішньої політики та політики безпеки Петер Стано заявив, що Україна повинна негайно відновити антикорупційну інфраструктуру, адже це умова надання фінансової допомоги та безвізу з ЄС. Він підкреслив, рішення також ставить під сумнів зобов'язання, які Україна взяла на себе щодо міжнародних партнерів. Своєю чергою, колишній голова Офісу президента Андрій Богдан в інтерв'ю «Українській правді» наголосив, Володимир Зеленський не міг не знати про ухвалу, яку готують у Конституційному суді. І цю проблему треба було розв'язувати, коли вона з'явилася, а не зараз. Богдан зазначив, законопроєкт, який гарант подав до Верховної Ради, політичний, але може стати причиною імпічменту президента, оскільки в ньому є ознаки кримінального порушення. Конституційний суд дав такі певні поправки до цього закону. Їх Верховна Рада може або врахувати, або не врахувати. Верховна Рада вже сьогодні може взяти той старий закон, який визнаний неконституційним, і знову його проголосувати, їх нічого не зупинить. І він буде знову діяти. Тобто розв'язати руки НАЗК дуже легко. Немає ніякої кризи. Скажімо, є просто люди, там водії, які їдуть на машині, у них пробилось колесо. Один водій вийде, поміняє собі колесо, або накачає його і поїде далі. А інший вийде, ну, типу Зеленського, такий закричить, а, капець, і спалить свою машину і втече. З нами на зв'язку Олексій Гарань, професор кафедри політології. Пане Олексію, вітаємо вас. Добрий день. Дякую вам передусім, що знаходите час для спілкування, виходите на зв'язок з четвертим. Пане Олексію, не так давно ми разом з вами підбивали підсумки місцевих виборів, і це була топ-темою, а вже там буквально за кілька днів інформаційний простір, як ви бачите, заполонила історія, що стосується ситуації з Конституційним судом. Хтось називає це конституційною кризою, натомість є частина юристів, правників, які кажуть, про кризу говорити зарано, все можна виправити. Як би ви оцінили ситуацію, яка нині склалася довкола Конституційного суду, відповідно потім і реакції президента, президентського законопроєкту, який лежить в парламенті? Ну, криза є. Звичайно, що кризу можна виправити і знайти з неї вихід. Так, криза дійсно достатньо глибока. Тому що ми знаємо, що, знову ж таки, згідно Конституції, рішення Конституційного суду остаточні. Але в даному випадку ми дійсно бачимо ситуацію, коли Конституційний суд підриває фактично всі наші реформи і наше співробітництво відповідно з нашими міжнародними партнерами. А питання в тому, як з цього виходити. Очевидно, що те, що запропонував президент Зеленський, ну воно теж є неконституційне і не просто неконституційне, ну а воно взагалі підриває все на світі, так? Тому що, ну от, наприклад, Зеленський, він любить посилатися на повернення конституційної реформи після втечі Януковича, mm-hmm. що воно було проголосовано в Верховній Раді. Але тоді за це рішення проголосувало, я перевірив спеціально, 385 депутатів. 385 при конституційній більшості 300. Так? Тобто, фактично, Верховна Рада конституційним більшістю, ну, фактично всі голосували за повернення конституційної реформи. Натомість те, що пропонує зараз президент Зеленський, ну, прийняти закон 226 голосів і обнулити Конституційний суд. Очевидно, і тому я б хотів звернути увагу на те, що поруч із законопроектом від президента з'явився законопроект. Ну, його називають законопроектом Разумкова, але я щойно якраз перевірив, хто є ініціатори законопроекту. Так. І виявилося, що там, крім Разумкова, там представники опозиції, тобто там і Європейська Солідарність, і Голос. Але що цікавіше, що там маса слуг народу.
Тобто там і Стефанчук, і депутати, їх дуже-дуже багато. Причому багато з них є спікерами від «Слуги народу». Там є, наприклад, і Безугла, і Підласа. Тобто люди, які виступають з телеекранів. Це говорить про те, що навіть в більшості шукають альтернативний шлях, більш правильний, більш компромісний. Ну, і Корнієнко, а я хотів уточнити, а чому ж так сталося, що є президентський законопроєкт, так, яким пропонується взагалі, ну, даруйте за формулювання, розігнати Конституційний суд. А є ось паралельний від групи депутатів, ну, зараз його в ЗМІ називають, як ви зазначили, так, законопроєктом від Разумкова. Почекайте, але ж там величезна частина президентської команди. Чому там вони, умовно кажучи, не сконтактували з президентом, не сказали, є хороша альтернатива, давайте не будемо гарячкувати, а одразу президент, тоді пам'ятаємо, зібрав РНБО, і після цього засідання закритого була ініціатива? Ну, я думаю, ну, це не депутатів вина, так, а це справа в тім, що дуже швидко, власне, з'явився цей президентський законопроект на базі обговорення в РНБО. Ну, тут питання, знову ж таки, тут питання до президента і питання до РНБО, значить, як вони радили, чи прораховували вони юридичні і політичні наслідки від цього, тому що дійсно прийняття, ну, тобто, я б сказав так, вони захотіли зіграти на хайпі. І справа в тім, що от місцеві вибори, які ми тиждень тому у вас обговорювали, вони показали, що партія «Слуг народу», вона дуже сильно втратила. Так, вони мерство програли в усіх обласних центрах, крім двох. Тобто, це безумовна поразка. І тут у Зеленського з'являється можливість, як він це любить, популістського рішення сказати людям, от дивіться, ці конституційні судді, вони зажралися, вони там порушники закону, вони корупціонери, це насправді правда. От я їх оцією кавалерійською шашкою, кавалерійською атакою з шашкою, я їх всіх порубаю. І він на цьому хоче набрати, заробити додаткові очки. І я думаю, що якщо ми проведемо опитування, знаєте, як люблять, вийти на вулицю і спитати, і ще й сформулювати таким чином, а ви за те, щоб там зажравшихся порушників закону, які отримують там сотні тисяч в місяць ваших податків, за те, щоб їх, значить, ліквідувати. А народ закричить: ура, да, звичайно. Так, але це дуже хиткий фундамент. Так, дійсно, це неконституційно, і дійсно це підставить в майбутньому для можливого імпічменту. Тому я думаю, що, подумавши трошки над цим, люди в тій же «Слузі народу», вони підготували оцей от законопроект, і, ну, умовно кажучи, Разумкова, так? До речі, це дає можливість і президенту, так би мовити, відіграти назад, що в якийсь момент він скаже, ну, добре, не будемо ставити на голосування мій законопроект, будемо ставити інший законопроект. От, тому я думаю, що дійсно є спосіб складний, непростий, не одномоментний, так, бо Зеленський пропонує одномоментне рішення, яке може привести до трагічних наслідків. Те, що пропонується іншими силами в Верховній Раді, знову ж таки, скажімо так, Разумков плюс опозиція, так, то це більш складний шлях, тому що це більш складний шлях, він більш тривалий. Але це буде законний. Так. І що ще треба робити? Треба швидко заповнювати ці вакансії, які є. Значить, де ж ти був, президент Зеленський? Де ж була монобільшість? Ви мали заповнити вакансії від Верховної Ради. От. І це треба робити. І роблячи це, можна поступово змінювати ситуацію всередині Конституційного суду. Так. Я думаю, до речі, що стикнувшись з хвилею, знаєте, таких от протестів, то хтось із суддів дуже сильно призадумається. І ми вже побачили, що вони там, скажімо, відклали розгляд законопроекту про мову і так далі. Вони налякані, судді, насправді.
Так, почули. Пане Олексію, дякую за коментар. Олексій Гарань, професор кафедри політології Національного університету Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку. Тим часом хочуть підтримати малий та середній бізнес. Під час коронакризи у парламенті планують відтермінувати